Відділення перебуває на стаціонарному лікуванні 10 хворих, які споживали продукцію одночасно в одному закладі харчування. Сьогодні поступило ще троє хворих. Це є дві жінки віком 58 і 42 роки і чоловік віком 41 рік. Стан пацієнтів при поступленні розцінений як середньої важкості і важкий. І обумовлений проявами вираженої дегідратації, тобто зневоднення, яке виникло завдяки тривалому проносу і високій гарячці. І інтоксикаційні прояви також домінують. Ні вірусологічних, ні бактеріологічних аналізів у нас немає. А клінічно і епідеміологічно, звісно, є підозри думати за сальмонельоз.